У день народження Хмельницького містяни й гості обласного центру провели спільну молитву за мир в Україні. Біля пам'ятника Ангел Скорботи священники всіх конфесій попросили Божого захисту для українського народу. Гинуть навколо люди. Одні гинуть за батьківщину, за свої родини, за своє місто, віддаючи своє життя Богові, віддаючи своє життя друзям і всім нам, щоб ми жили. Кожному своєму творінню ти призначив місце в часі і просторі і дав заповіді для виконання нам, людям. Тож просимо Твого благословення, Господи, за мир у нашій державі. Змилуйся над народом України, дай кожному богошукання, відверни від злих доріг, наверни до покаяння, щоб зупинилося кровопролиття на сході, щоб не гинули наші сини і не сиротіли діти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв репресій і голодоморів, героїв Небесної Сотні, а також учасників антитерористичної операції на сході України. Серед тих, хто сплатив найвищу ціну за мир у власній державі, опинився і Максим Яровець. Молодий офіцер і пішов, куди держава покликала. На війну пішов. Загин. Проробило дитя 8 місяців, ці руки винянчили, батьки вивчили, держава забрала. Як прикро такої молодої людини, 21 рочок, воно ж бідне нічого не бачило. Квіти до пам'ятника зі сльозами на очах, шаною і болем. Містяни дякують захисникам за спокійне життя. Всім, хто і сьогодні зі зброєю в руках відстоює свободу. Господь з ними, що Господь милостивий, що Господь те, що вони є на передовій, дасть їм сили і надалі захищати нас, щоб не прийшов ворог сюди на нашу землю, і що вони захищають тут своїх батьків і своїх дітей. А ще священники закликали до єдності у суспільстві, адже лише разом можна долати ворогів. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але позбави нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь.